Вітаю, козаки! З вами Шкіпер, і ми продовжуємо громити радянські війська у грі «Залізні серця 4». В ході минулої серії, в ході наступальної операції, в районі Орла було розгромлене величезне угрупування ворожих військ. Там порядка 50 дивізій було оточено і повністю винищено. В результаті чого у нас залишилась вільна армія тепер, 17 дивізій, які от переміщаються в район Ростова, і звідти будуть вести наступ уже на Кубань і далі на Кавказ. Тут, до речі, не є багато дивізій, наскільки от ми зараз бачимо. Тут не повинно бути взагалі дивізій. Ну, тут попри кордон є дивізії, але вони, я думаю, є для того, щоб висадитись морським десантом туди. Ну, ще тут є одна дивізія. Два, три, п'ять, то є вісім дивізій в них. Тут є кілька дивізій, які погано озброєні, крім того. І наші повинні їх просто розгромити і легко прорватися на Кубань і зайняти. Я планую захопити спершу Сальськ, потім Ставрополь і на Сочі піти, щоб оточити всі війська ось тут в районі Краснодара, знищити, і тоді вже підемо далі до Каспійського моря. Це Каспійське море, правильно? Так, Каспійське море, правильно. От, наші війська наразі досить успішно атакують по всіх напрямках, от всі наші атаки йдуть успішно, ми обороняємось біля Тули поки що. Тут ми ведемо три наступальні операції, де ми перемагаємо. Ось тут ми також перемагаємо, тому що ми б'ємо фланг військам, які атакують нас. Тут є в них трохи дивізій, але вони всі погано забезпечені. У них, мабуть, великі проблеми з забезпеченням уже своїх дивізій. Тому, я думаю, наша перемога не за горами. Японія, крім того, там також добряче вже прорвала. Тут там Монголія, до речі, ось уже майже капітулювала. Вже на межі капітуляції знаходиться Монголія. Радянський Союз теж уже на 41% готовий здатися. Тому, я думаю, перемога буде великою. Просто питання в тому, що буде після перемоги. І яким стане Третій Рейх, і що буде з союзниками. Бо нам вигідно, щоб Третій Рейх якомога довше воював з союзниками, ослабили один одного, а потім ми собі такі хоп-хоп-хоп і захопили решта Європи. Особливо нам потрібна Західна Україна. Але наразі нас це не цікавить. Добре, наразі нам важливіше війна ось там. Так, ті перелітають туди. Добре, добре, добре. Ну, давайте подивимось, що то буде далі. Так, ось так, ось так. Так, ще ось тут йде наступальна операція, ми їх також громимо. Блін, ну чому я не бачу їхніх військ? Я так і не розумію, хоча дослідження у нас, дешифрування досить хороше. Причому тут ми не бачимо, а тут десь бачимо. Дуже дивно. Хіба в наших там тих дивізіях нема розвідки, але це би було дивним. В принципі, я ніби додавав розвідку до дивізій. Ну, байдуже. Так, тут наші добивають, а ну, може спробувати. У нас тут є трохи дивізій, атакувати Тулу. У них 13 дивізій. Ось так от зробимо. Атака з двох напрямків. В принципі, ми би мали виграти. У них, до речі, проблеми. Так, наші, я думаю, зламають оборону Тули. В нас перевага в повітрі і атака з кількох напрямків. У них мінус через те, що наша ворож... Ми перемагаємо. Падіння Москви. Третій Рейх все-таки взяв Москву. Німецькі танки прорвались через поспішно споруджені оборонні споруди на вулицях Москви. Червону площу зайняли частини моторизованої піхоти. Густий дим від багатьох пожеж затягнуло в місто, а в цей час німецькі війська вірвались в Кремль. За розповідями очевидців, справитися з військами НКВД, готовими стояти на смерть, вдалося тільки з допомогою гранат і вогнеметів. Тепер радянська столиця в руках німців. Від неї залишились лише дим... лише руїни. По непідтвердженим даним, мумія Леніна з мавзолея була завчасно евакуйована на схід країни. Ух ти що. Так, Третій Рейх все-таки взяв Москву. Москва не встояла. Я думаю, от те, що ми знищили тут в районі Орла, велику кількість дивізій зіграло свою роль, тому що вони не могли туди перекинути підкріплення. І я вважаю, що це їм допомогло, Третьому Рейху. Ну, Третій Радянський Союз вже на 51% готовий до капітуляції. Я ще маю надію, що ми зможемо ще якомога більше зайняти території, щоб перегнати Третій Рейх по кількості
участі у війні, щоб ми мали більше очок і могли зайняти більше територій і більше впливати на подальші результати після війни. Так, там ми прорвались. Давайте ці три дивізії ось сюди, ця дивізія ось туди. Чекайте, найслабшу дивізію потрібно виділити. Ось ту, нехай йде сюди. Ага, там жовтий поки що, а ну там 7 дивізій на наші 2. Але наші, якщо зараз займуть тут, вдарять зразу ж з різних сторін і повинні перемогти. Так, тут наші здобувають перемогу, вже 9 на 8. Так, там наші йдуть в наступ. Тут вони взагалі не йдуть в наступ, ворог. Ворог уже все, здався, здувся. І здувся, і здався, коротше. От наші ведуть оборону від одної з тих дивізій, що атакувала нас там. Тут ми знову прорвалися. Ну, тут якісь дивізії підходять на допомогу, але це вже зовсім не має значення. Тому що вони є слабо організовані, деморалізовані, і ми їх з легкістю просто розбиваємо. Так, давайте, допоможуть нехай наші ті війська там. А, тут наші не втримались, тут нехай 4 дивізії атакує нам фланг. Давайте ось так. Пробуй. Ні, атакуй. Нехай вже атакує. Вже почав атакувати, то хай атакує. Так, 4 на 2 дивізії. Наші, в принципі, перемагають. Що там у нас? Тул? А, все, остання дивізія обороняє Тулу. Ватутін обороняв, але... Так, все, ми взяли Тулу. Чудово. Наших 7 дивізій ні, але, я думаю... Дивізій... Так. Я не можу вибрати кілька дивізій, ну нехай. Скільки там наших атакує 4. Ага, ну їхні зараз і посипляться звідтамти. Так, там наші відступили, ну нехай. Ну, десь здобули, десь програли, це не так важливо, ми все-таки перемагаємо. Давайте допоможемо Третьому Рейху. Ні, давайте ми зачекаємо, щоб наші відновилися трохи, тому що... Ну, все одно Третій Рейх візьме. Так, в Тулі ми... О, чудово, ми захопили 4 військових заводи і одну фабрику. Це чудово. Так, давайте виробництво. Ух, нам піхотного спорядження бракує. Давайте ми 2 сюди. І 2 сюди. Ось так от. Піхотного спорядження нам вже от... Блін, більше ніж 1500 бракує. Правда, там десь по ленд-лізу нам повинні були надати якусь зброю. Де там наш ленд-ліз? Ленд-ліз є. Так, ми ще нічого не отримали. Через 4 дні ми отримаємо перші поставки зброї. І це буде добре. Так, давайте. Там, поки ми заспокоїлись наступом, прориваємось. Ага, зараз Рязань потрібно взяти. Зараз ми будемо брати Рязань. Там наші дивізії перемагають. Давайте ми ще кавалерійську їм перекинемо туди. Ха, вони нас звідси відкинули, але туди так ніяка дивізія і не зайшла. Щоб... Так, знайдено ворожий флот, але наші чомусь флотилії так і не переходять. Так, що там наша ця армія? Є, готова. Давайте ми їх ось сюди перемістимо зараз. І тут же ж вдаримо ось сюди, мабуть. Масованим ударом. Так, все, наші здійснили прекрасний наступ. Так, продовжуємо наступати, тому що їхні дивізії є деморалізовані. Розбиті, і я думаю, якщо ми будемо продовжувати на них тиснути, ми зможемо їх розбити повністю. Так, давайте, атака з кількох напрямків. В Тулу. В Тулі нехай... Ага, вони тут є, тому що... Тут є фронт з Третім Рейхом, ми його швиденько зараз забираємо. Ця дивізія туди. Тут лише одну в Тулі залишимо, дивізію більше там не потрібно. І зараз будемо пробувати Рязань все-таки взяти. З Ліпецька ми також можемо сюди атакувати тепер. Ця дивізія нехай йде в наступ. Чудово. Давайте спробуємо сюди. Ось так от. Опс, і ми вже перемагаємо. Як чудово. Ага, в них там є
літаки навіть. Нам потрібно сюди тепер перекинути? Ні. Хоча це центральна частина, ми повинні здобувати там перемогу. Не знаю, чому не здобуваємо. Так, все, сюди армія прорвалась, давайте ми їх перші ось так от. В лобовий удар тут небагато, лише 3 дивізії проти наших 17. Ми зробимо невеличкий виступ і тоді вже вдаримо фланг, щоб не форсувати річку, тому що ми там форсуємо ріку. Хоча наші дивізії не отримали форсування річки. Ні, отримали, отримали. Мінус 60 атака, мінус 60 прорив. Але в них забезпечення просто жахливе, і я думаю, ми все-таки зможемо їх прорвати. Так, тут ну, у нас немає там зараз військ, щоб вести наступ. А ось тут у нас військ, в принципі, достатньо. Так, давайте отак от, хопс. Там ми перемагаємо, давай, одну дивізію туди. Тут ми три наступальні операції перемагаємо. Так, що у нас? О, чудово! Вже 3,8 тисячі піхотного спорядження. Наші союзники нам чудово допомогли. Так, можна знову видалити ось тут. Ось тут фронт, він не потрібен уже. Третій рейх на нас не може напасти, бо в нас є пакт про ненапад. Доки вони його не відкличуть, вони на нас атакувати не будуть. Тому ми поки відносно в безпеці. Так, вони спробували виступ наш прибрати, але їм це не вдалося наразі, і це чудово. Там ми всюди здобули перемогу. Біля Луганська, правда, ми трохи заштопорилися, але нехай. Так, що в нас там? Щось наші дивізії не можуть прорватись. Ну, нехай прориваються помаленько. Ми там мусимо прорватися, бо по-інакшому ми не зможемо вести прорив далі. Так, там ми йдемо. Ух ти, там, мабуть, дуже багато дивізій. Так, так, там 15 дивізій, ми просто фізично не зможемо їх знищити. Тому давайте ми на Рязань. Ось так от, це йде туди. Це йде сюди. Чудово. Рязань, я думаю, так, ми, в принципі, повинні взяти. У них тут вже трохи більше організовані війська є. Так, тут у них, хоча в них є 12 дивізій, у нас теж 12. В принципі, рівно, але в них дивізії з жахливою моралью, жахливим забезпеченням, тому це не проблема. Так, тут навіть жовтий був. Вони пробували перехватити ініціативу, але без шансів. Так, ага, морська піхота мінус 30 отримує штраф. До речі, добре, що в них є якраз єдина наша морська піхота і атакує через річку. Щось вони наші зовсім не можуть прорватися, дуже важко це все йде. А, тут у нас також є підтримка з повітря, чудово. Так, протидія окупації. Курськ. Сюди потрібно одну дивізію просто розмістити і все. Зараз ми якусь одну невелику ось цю грецьку. Вона якраз так. Ось цю грецьку дивізію вивести. Відкріпили і давайте на Курськ. Нехай йде, а то там чомусь почалися якісь безпорядки. Так, це забрати, не прикріплені дивізії, не що мене. Винищувачів байдуже, так, доступні рішення, що ми давно сюди не заходили. О, давайте інтеграцію Бесарабії, крім того, вона безкоштовна, нехай собі йде. Так, чудово, наступ на Рязань йде повним ходом, там лише дві дивізії обороняють Рязань. До речі, можна ще й відразу ось сюди. Так, доля Бесарабії просто анексувати, організувати молдавську автономію. Ми отримаємо Молдаву, ні, просто анексувати. Просто анексуємо, щоб не було ще одної країни, це не потрібно. Так, давайте ви сюди, тут можна знову видалити лінію фронту, ми вже так... Венгрія, пакт про ненапад, ну давайте, пакт про ненапад, то що венгри на нас нападуть, взагалі буде сумно. Так, у нас тут, мабуть, проблеми з забезпеченням, так, тому що тут знищена інфраструктура, так, повністю знищена, давайте ми, це в нас є, що в нас за область? Рязань і Тула. Так, Тула, ось вона, наперед, Орел, так само наверх, Ростов,
В Ростов поки почекаю, в Воронеж не треба. Черкаси, Миколаїв, Курськ. Ну, ось для початку так, Тула. Щоб наші війська були забезпечені. А це дуже важливо. Так, там Третій Рейх. О, дуже посипався Союз, коротше. У нас 30%, в Рейха 47. Блін, мені здається, в нас зменшились відсотки. Так, вільні заводи. Ми ще один завод десь маємо вільний. Давайте на танки нехай йде. Наші тут щось дуже довго проривають і не можуть ніяк прорвати. А, Рязань ми взяли. Все, все, чудово. Давайте ці 4 дивізії нехай сюди фланг атакують. Вони якраз тільки після наступу, вони так, вони сипляться відразу ж. Ось так от. Ще одну дивізію з Рязані, удар в фланг. Там не просто, просто розсипається ворог, тут же ж, моментом. Скільки там дивізій? 5. Ух ти, і тут причому ще є, дивіться, нові прям дивізії, новенькі. З повним забезпеченням, повною мораллю. Як вони їх вербують, я правда не розумію. Тому що в них не повинно бути ресурсів просто на нові дивізії, якщо вони не можуть забезпечити старі. Але якось все-таки вони їх вербують. Так, є. Тут 2 на 2 зараз буде, так. Давайте навіть не 2 на 2, а так. Ось сюди йдемо. У них все, навіть от, нема оборони в деяких провінціях уже. Ага, там кавалерійська наша дійшла. Ось так от. Ось так от, чудово. Ну, там ми прорвалися сильно вглиб території. Тут наші чомусь не можуть прорватись, хоч ти трісне, дуже довго пройде прорив. Ну нічого, прорвуться, прорвуться, нікуди вони не дінуться. А ми поки здійснимо наступ ось сюди, щоб взяти Тамбов. Там те, ух ти, 3 дивізії є. Причому з непоганою мораллю, але з хреновою організацією. Ні, давайте ми поки не будемо. Завершимо наразі ті, що в нас йдуть наступальні операції, а потім вже будемо вести далі. Так, спроба сюди. Ні, там в них це ж ціла купа дивізій. Мабуть. Так, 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 ціла купа дивізій нам не потрібно поки просто на них витрачати свої ресурси. Давайте ми сюди вдаримо. Ось там ми зараз доб'ємо ті, що там є. Там прорвалися знову. Давайте далі. У них ті дивізії щойно відступили від нас, і тому вони не несуть нам ніякої загрози. В них тут є, ух ти, теж немало дивізій, але наші дивізії добре організовані, в нас перевага в повітрі, і ми атакуємо з кількох напрямків. Тобто, ну, все добре. Так, сюди підкріплення перекинути. Чудово. Так, може давайте ми допоможемо Третьому Рейху все-таки. А, наш. В Третього Рейха немає генералів, чи що, що наші генерали їм допомагають. Так, там ми не можемо здобути перемогу. Давайте ми ось цю дивізію тепер перекинемо туди. Ця дивізія ще нехай веде наступ. Там вони розсипаються, чудово. А, тут наші так якось дуже важко йдуть. Там американська дивізія веде оборону. Але вона теж не втрималась. Чудово, наші прорвалися. Тут же ж наші попали під удар, але нічого. Ведемо наступ, перемагаємо, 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 всюди перемагаємо. Це є чудово. Там наші що, прорвались? Та де? Зовсім. Ще трохи, але тут у нас вже організація дуже впала. Дуже важкий наступ. Чомусь, не знаю чому так вийшло, але наші, ну, дуже важко. При тому, що в нас фантастична перевага в кількості, ми не можемо нормально їх прорвати. Давайте ці 3 дивізії сюди і сюди ще танку перекинемо. Нехай вони перекриють доступ підмоги. Так, наші вже програли в виборі тактики. О, навіть наші тут здобули перемогу. Наші захопили, тому що Третій Рейх перестав наступати, мабуть. Так, скільки там дивізій? 4, 3, 7.
Наших буде 5. Я думаю, є шанс, що ми навіть здобудемо перемогу. Вони мають мінус через те, що ми контролюємо повітря. Так, там прорвалися. Все, там теж прорвалися. Ух, ну ми непогано. Де Орел? Де Ліпецьк? І де ми вже є? Головне... Оу, тут Червона армія попала в котел. І тут зараз також попаде в котел. Так, у нас 30 в тих 47. Ну, Японія 18. Японія зараз багато набирає. Так, Радянський Союз вже на 57% готовий до капітуляції. Наші таки не змогли прорвати ось тут чомусь. Взагалі, в принципі, це дуже дивно. Давайте спробуємо ось сюди атакувати. Можливо, буде краще. Можливо, ми там зможемо здобути перемогу. Так, наші там не можуть перемогти навіть, так. 7-7-14 дивізій просто, ясно. Все ясно. Ну так, наша частина дивізії атакує через воду. Подумати потрібно. Так, цю дивізію можна відразу ж туди відправити. Так, ми можемо нові рішення прийняти. Що ми можемо? Ну, Київську Русь ми ще не можемо відновити. Евакуація промисловості з Харкова уже не потрібна. Давайте ми розробимо ось ці от в побужжі хромові руди. Чому б ні? І в Поліссі хромові руди. І алюмінька, мабуть, в Донецьку буде. Нехай. Нехай буде. Так, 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 так. Тут уже все, нуль, чудово. Грецька дивізія допомогла там з тим всім, з тим, щоб заспокоїти. Так, нам Тамбов. Тамбов потрібен. Давайте ми ще ось так от ця дивізія піде, а ця дивізія ось так от. А сюди ми перекинемо грецьку дивізію. Тут ми, можливо, переможемо. А там ми, мабуть, точно не переможемо. І Тамбов буде наш. Так, що там у нас з наступальними операціями? Тут ми майже перемогли, там ми також перемагаємо, а тут ми не змогли зламати ворога. Це просто кошмар. 17 наших дивізій не змогло пробити ворога. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, все, там прорвались, чудово. Вони тут же ж намагаються здійснити контрнаступ, але це марно. Так, ми зараз ще вийдемо сюди, тут ще якісь заводи є в ворога, це чудово. Все, там також прорвали. Відвели ворожі дивізії від нашого Луганська, трохи подалі, і зайняли оборону по річці. Це також дуже добре. Так, там ми перемагаємо. І там ми також вже перемагаємо. Фантастично, давайте ми... Пробуємо ще вдарити ось сюди. Вони, до речі, дивізії звідси забирають кудись. Тут обороняється лише 3 дивізії з поганим нехваткою припасів, яка дає їм мінуси. І чудово, чудово, чудово. Тут ми здобуваємо перемогу. Ми зараз ще вдаримо ось сюди. Скільки там дивізій? Там є 4 дивізії. До речі, вони там непогано організовані, забезпечені, тому ми... Таким чином їх розгромимо. Чудово, прекрасно. Тамбов буде також, мабуть, наш. Третій рейх. О, взяв. Він все-таки взяв Віїпур. І пішов захоплювати частину Фінляндії. Карелію, якщо бути точним. Так, тут наші майже з горем пополам беруть ту провінцію. Так. Крупнокаліберний кулемет, чудово. Давайте ми ще ось це, протитанкова атака. Це трохи нам потрібно. Правда, з запізненням, але нічого. У нас там де якийсь національний фокус є? Проект бомби. Ядерну бомбу зможемо проектувати.
Я думаю, вона нам, ну, в цій війні не пригодиться, але в наступних буде досить потрібною штукою. Так, все чудово, там ми здобуваємо перемогу, там дивізії ворожі сипляться. Ворог, зауважте, вже не веде наступальні операції, лише обороняється. Наступаємо тепер тільки ми, він вже на 57% готовий до капітуляції. Японія там гуляє дальньосхідними територіями, як хоче. Так, нам би вдарити ще ось сюди, щоб відвести від Луганська. От ті всі ворожі війська. Так, чудово, ну у них три дивізії, в принципі, ми повинні їх пробити. Правда, там ще йде американська одна дивізія. Так, давайте тоді секретні технології. Потрібна реформа Академії наук. Ось так от. Чудово, національний фокус вибрано, вільні заводи. Ми десь ще один завод, чи в нас побудувався наш? Неважливо. Давайте на виробництво. Нам потрібно запустити виробництво винищувачів. Пам-пам-пам-пам, тяжкі винищувачі. Легкі винищувачі, нам потрібно кілька штук, щоб відновити їхню кількість. Так, там наші прорвались, чудово. Іваново було б добре взяти. І Горький, бо тут велика кількість населення. А населення це добре, ну-ка. Там наші прориваються, ну у них слабенько вже ворога. Ця дивізія залишаємо, зараз 5 дивізій перекинемо далі. І вестимемо подальші наступи. О, вони навіть намагаються наступати, але це взагалі без шансів у них. Так, ось сюди, а ви атакуйте Тамбов. Там ми перемагаємо, тут навіть дуель танкових дивізій. Але наші забезпечені краще і організація краще. З Тамбова дивізії взагалі втекли їхні. Навіть не намагалися обороняти Тамбов. Так, там наші також перемагають навіть. А американська дивізія кудись втекла. Не пішла туди, куди потрібно було. Так, що ми тут? Тут ми також можемо, я думаю, перемогти. Чудово. Ще би сюди. Ну, давайте також сюди також вдаримо. Масований штурм вийшов цього разу у нас. Ворог зазнає повного фіаско. Це вони там розгромлені також. Зараз ми будемо бити ось сюди. Цими дивізіями ось так от вдаримо, а ці три дивізії нехай атакують ось сюди. Так, ну в них дивізії повністю деморалізовані. А деякі навіть з поганим забезпеченням, тому їх розгромлювати не складає якоїсь надскладної задачі для наших дивізій. І це добре. Так, що там, ми в Кубань прорвемося? Не прорвемося, все, прориваємося. Їхня остання дивізія там стоїть. Ми нарешті вриваємось в Кубань і зараз шаленими темпами будемо просуватися сюди, в Сальськ, щоб якомога швидше забрати його. Ну, давайте, дожимайте їх. Так, там сюди добре. Все, є, прорвались, нарешті. Фух. Так, ось сюди, ті всі сюди. Ще дві дивізії кинемо ось сюди відразу в наступ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А оце хреново. Ой, блін. Вступає в війну германсько-українська війна на стороні країни Третій Рейх в якості нашого противника. Третій Рейх об'являє війну країні Греція. Оце, саме класно те, що наші дивізії хрін знає де всі. І я навіть не знаю, що з тим робити. Ну, зато в нас в союзниках тепер союзники. Нашими союзниками наші союзники. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бам.
Так, ага, але зато тепер... Блін, нас тут з союзниками, і Японія наш союзник, і Японія наш ворог. Взагалі, з ким ми воюємо? Італія, Третій Рейх. Італія, Третій Рейх, Радянський Союз. Так, ну ми... ну, та, Третій Рейх зараз і просто пройдеться і займе всі наші території. Да. А хто оголосив війну? Італія? А в нас що, не було пакту про ненапад з ними, блін? Ще діч. Ох. Я подивлюсь, що можна зробити, і потім продовжимо. Дякую всім за увагу. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!